ви знали, що на руках живе близько 200 видів бактерій? Фармацевтичний ринок пропонує безліч антисептичних засобів для рук. Чи дійсно вони ефективні в боротьбі з вірусами та бактеріями, дивіться сьогодні в програмі «Якісне життя». Чи варто використовувати антисептики? Гриби, визбудитель туберкульоза, паличка. Тобто ми все цепляємо на руки. Тест на чистоту. Який антисептик дійсно допомагає боротися з бактеріями? Ми отримали результат 1716, тобто майже в два рази результат став менше. Як приготувати антисептичний засіб в домашніх умовах? Я читала, що на руках збирається найбільше бактерій, пилюки, бруду. Так приходжу на роботу, витираю ручки, приходжу додому, крім того, що мию їх, треба їх теж якось, не знаю, продезінфікувати. Бо мені здається, просто милом не обійтися в цій ситуації. А ще дівчина використовує антисептики не лише для дезінфекції рук, але й протирає свій мобільний телефон. Після того, як ти його дістав з карману, його обов'язково треба витерти, бо телефон так само торкається твого обличчя, твоїх щік. Ми дуже тісно з ним контактуємо, тому теж обов'язково. Сотні тисяч мікробів, бактерій та грибків чатують нас на кожному кроці. На ручках дверей, поручнях, на грошах, клавіатурі, на мишці, на предметах, з якими ми контактуємо щодня. Інфіцируємо себе многими видами бактерій. Туди входять бактерії, туди входять різні визбудителі різних заболівань, віруси, гриби, тобто визбудитель туберкульоза, паличка. Тобто ми все цепляємо на руки, тому що руки вони у нас потіють, і там є жирові виділення, вони приліпають к рукам. Через руки ці всі мікроби потрапляють до рота, слизової, що в результаті призводить до виникнення серйозних та небезпечних захворювань. Тому саме з дитинства нас привчають до важливості часто миття рук. А що робити, якщо поруч немає води і мила? На це сьогодні ринок пропонує альтернативу – антисептики. Средства, які використовуються для дезінфекції або поверхностей, або рук, кожи, або каких-то ранневых поверхностей. Служат они для того, чтобы убить как можно больше процент микробов. Антисептики пригнічують життєдіяльність шкідливих мікроорганізмів, перешкоджають росту бактерій. Основною активною речовиною більшості антисептиків є спирт, який має знезаражуючі властивості. Спирт убирає не тільки, багато гриби убирає. Он убирает возбудитель туберкулеза, туберкулезную палочку, даже ВІЧ-інфекції, то есть он універсальний, этот антисептик. Згідно з рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я, вміст спирту в антисептику має бути не менше 60%, але не більше 80%, адже в такому разі засіб буде сушити шкіру. А ще антисептики бувають на хімічній основі. С таким компонентом антибактериальным декаметоксин, плюс обычно добавляют еще перекись в эти все антисептики. Антисептики бувають різні не тільки за складом, але й за формою. Антисептичні серветки, гелі, спреї та піни. У людей, у которых, скажем, нормальное состояние кожи, нету проблем, связанной или обусловленной сухостью кожи, они совершенно спокойно могут использовать растворы, спреи, и я не думаю, что будут какие-то там серьезные ухудшения состояния кожного покрова. Вот. Но те люди, у которых действительно есть эта проблема, лучше рекомендуется использовать все-таки в виде лосьонов или же в виде гелей, менее оказывает отсушивающий эффект, нежели это будет раствор. Проблеми зі шкірою можуть виникнути не тільки у людей, які мають до цього схильність, але й у випадку, якщо використовувати антисептик занадто часто. Если вы часто используете спиртсодержащие антисептики, у вас может высушиться кожа. И если сухая кожа, то она может потрескаться, присоединиться инфекция. Здесь нужно смягчающие крема. Допустим, если вы часто пользуетесь, на ночь обязательно наносите крем увлажняющий, который будет питать вашу кожу. Аллергикам також потрібно бути обережними з використанням антисептиків. Екзема, я думаю, це доволі широко звісне поняття, то есть это сопровождается там покраснением, шелушением кожи и зудом. Конечно, что эти люди, скажем так, тоже в некой группе риска. То есть на фоне использования и контакта с антисептическим раствором, который содержит не только спирт, как мы понимаем, а еще ряд других компонентов, да, действительно могут возникать локальные и местные аллергические реакции. А ще між лікарями точаться суперечки щодо речовини триклозан, яка входить до складу деяких антисептиків. Хоча її шкідливий вплив ще не доведений, однак фахівці радять уникати засобів, що містять саме цю речовину. Є сообщення про те, що цей компонент може викликати, або більш часто, точніше, відмічається розвиття якихось алергічних реакцій, особливо це в дитячому віці. Є сообщення про те, що може впливати на функцію щитовидної залози і
может приводить к резистентности, то есть, да, как бы к устойчивости патогенного микроорганизма к тому или иному антисептическому агенту. То есть, поэтому, что в свою очередь может послужить, к сожалению, или осложнить, точнее, задачу уже, скажем, лечебного мероприятия, нацеленного на подавление того или иного вот возбудителя. Тому експерти радять обирати антисептики з найбільш простим складом, знайомими компонентами. Краще за все на основі спирту. А щоб бути впевненими в безпечності засобу, можна приготувати його самостійно вдома. В інтернеті є безліч рецептів домашніх антисептиків, всі вони йдуть на основі спирту. Адже, як ми знаємо, спирт – це основна активна речовина, яка допомагає боротися з вірусами та бактеріями. Однак я обрала рецепт на основі настоянки календули. Нам її потрібно 50 мл. Також буде входити сюди гліцерин, близько 30 мл. Ефірне масло, можете брати будь-яке, яке вам подобається. Я обрала м'ятне, нам знадобиться 5-7 крапель. І дистильована вода 50 мл також. І флакончик, в якому ми це все змішаємо, власне. Всі компоненти по черзі вливаємо до флакончику та добре перемішуємо. Засіб вже можна наносити на руки. Спиртова настоянка знищить мікроби, гліцерин пом'якшить шкіру, а ефірне масло подарує гарний аромат. А що на рахунок магазинних засобів, чи дійсно вони ефективні? Ми з моїми колегами вирішили провести експеримент. Для досліду обрали три засоби – антисептик на спиртовій основі, без спирту та вологі серветки. Проводити ми даний експеримент будемо з допомогою прибору люмінометра і так називаємо тестів на АТФ. АТФ – это у нас адезинтрифосфат, это остатки животного происхождения растительного, плесень, дрожжи. То есть, простыми словами, это та органические загрязнения, которые должны быть по минимуму после мытья рук. Отже, першими будемо тестувати антибактеріальні вологі серветки. Перевіряємо рівень забрудненості рук моєї колеги Марії до їх використання. Значить, ми отримали цифру 1045, при нормі в 120 – це великий показатель. Витираємо руки серветками, після чого експерт проводить перевірку повторно. Прилад показує 2167, тобто руки стали ще бруднішими. А який результат покаже мій антисептик без спирту? Показник до 1893. Добре обробляє руки засобом і тестуємо повторно. Позначка майже не змінилася. Тобто ефекту від безспиртового антисептику ніякого. Остання надія на антисептик зі спиртом. Його тестуватиме моя колега Юлія. Перевіряємо руки до. Прилад показує майже 3000 одиниць забруднення. Тепер дівчина бризкає на руки спрей і дивимось показник. Ми отримали результат 1716, почти в два рази результат став менше. Тобто ми бачимо дійсність даного методу. І якщо його використовувати в комбінації з звичайним миттям рук, то буде результат практически идеальным. Нам стало цікаво, а настільки ж ефективним є звичайне мило? Цифра стала 400, то есть в 5 раз менше, чем после даже использования любых средств. Тобто краще помити руки і в любом случае мытьё рук не заменяет ни одно средство дезинфекции, ни один антисептик. Лучше всего помыть руки, обработать антисептиком, и тогда вы будете уверены в своей безопасности. Погоджуються з тим, що мило – це найкращий антисептик і лікарі. Одним із антисептиком является мило. Это тоже универсальное средство. То есть благодаря ему смывается, то есть механически уничтожается мыло, не убивает бактерии и вирусы, а оно просто механически смывается. И то, что остается на руках, не смылось, там единицы вирусов этой бактерии, оно потом спиртом денатурируется, то есть окончательно убивается. Тож пам'ятайте, що чисті руки – це запорука гарного здоров'я. Будьте уважними до себе та дивіться програму «Якісне життя», щоб знати більше.